Велика біда, яка зараз сидить в деномінаціях. Вони не вірять, вони не чують і не приймають того, що зробив Христос. Явив Христос і дарував нам Бог через Ісуса Христа. Віра має бути направлена в благодать. Бо зцілення і звільнення це не ми творимо, це творить Бог через Ісуса Христа. Ми не заробляємо ні зцілення, ні звільнення. Тому що заробити це неможливо. Лише через віру ми можемо це отримати. Все. І якщо ти віриш, то ти отримаєш навіть сьогодні. Ми не будемо доказувати, що ми достойні отримати все те, що звершив Бог. Звичайно, що ні. Ми не достойні цього. Але Він достойний, щоб дарувати це нам, щоб явити цю любов і сказати, ось як я вас люблю. Не тільки вмираю за вас на Христі, щоб ви мали життя вічне. Але я вам дарую ще, знаєте що, щоб ви були здорові, щоб ви жили в достатку. І коли хто вірує, то це благословіння Отця він отримує в повноті. Якщо ти в чому ще не досягаєшся вірою, там в тебе буде що? Прокол. В тебе нічого там не вийде. Тому тобі треба зрости, зрости у вірі, в благодаті, в обітницях Божих, читаючи Слово, роздумуючи над ним і розказуючи іншим. Слухайте. Ви знаєте, я коли читав Івангелію з самого початку, я просто бігав до своїх друзів і казав: Слухайте, ви знаєте, що написано? Вау! Це не наше звершене діло. Ми не можемо заслужити спасіння. Вони казали, як ми повинні заслужити? Ми повинні щось робити. Ні. Господь сказав, що це дарує нам, це дар Божий. Лише маємо вірувати, прикликати Його ім'я. Коли я це дізнався, я розказував всім, і до сьогоднішнього дня я це розповідаю кожному, кожній людині, з якою я зустрінуся. В кожній проповіді звучить це основне, що Христос вмер за тебе і дарує тобі віру, чуєте? Лише коли ти скажеш, Боже, я грішний, Ісусе, ти мій Господь. Треба що сказати, покликати Його в своє серце. Бо написано, що я стукаю в нього. Це не наше звершене діло, щоб зціляти людей чи бісів виганяти, а це діло Боже. І ми повинні це чітко знати. А що ж наше діло? Що ж наша праця? А наша праця розказати про Христа Розп'ятого. Розказати людині, що Ісус Христос сказав, якщо ти не народишся з гори Царства Божого не побачиш. Він говорить це в великій любові. Нема ніякого таїнства в цьому. Таїнство зробили в дитячому хрещенні, коли твоя хресна мама чи хресний тато зрікається за тебе твоїх гріхів. Уявляєте собі, в світі навіть такого нема, щоб хтось прийшов і сказав, він неправильно зробив, вибач, я прийшов вибачитися. Ну, ти хочеш, щоб вибачення було від тієї людини. На що ти прийшов? Ти мені нічого не зробив. Я тебе не знаю. Мене цікавить той чоловік. Бо слово говорить, що коли ти образив брата, ти повинен прийти і вибачитися, і навести порядок, щоб гнів твій не був довше, ніж сонце зайде, щоб гіркий корінь в тобі не виріс. Це все говорить Євангелія. Я би міг вам зараз читати і читати, але це. Я не знаю, чи ми до ранку дійдемо, навіть до цього місця, що я говорю, я говорю словом, бо слово в мені перебуває. А що я ще маю говорити, крім про народження згори? про віру? Я хочу говорити про віру, в що направити віру? Тому що я довгий час не знав, я теж казав вірю. Я вірив. Я стояв на колінах і просив Бога. Кажу, Боже, ти ж бачиш, я міняюся, я не хочу гріха, мені не подобається, то, що роблять люди. Мені не подобається то, то, і ще то не подобається. Я знаю, що тобі не подобається, і я просив. А мені хочеться тепер людям розказати: люди, не в то віримо. Я вірив не в то. Я вірив в молитву, що я звершу, а Бог прямо зжалиться наді мною. А хіба він не зжалився вже через Ісуса Христа? Тобто я відкидаю жертву Христа і своєю молитвою, своїм язиком обіцяю Богові, що я не буду грішити, що я буду такий праведний, я вже буду таким святим, Господи. А ні, святий я не можу бути. Я і праведним не можу бути. Я грішний, Господи. А хто батько гріха? Сатана. І знов попадаєш не туди. І знов думаєш, Господи Боже мій, та як я маю молитися? І поки я дійшов до того, що є обітниці, поки я дійшов до того, що сам апостол Петро, який ходив з Ісусом Христом, отримує відкровення від Бога, тому що відкровення приходять від Бога через кого? Через Ісуса Христа іншого шляху немає. Так само і мені почали приходити відкровення. я бігав, я зразу розказував. І сьогодні я думаю, що ви теж багато чуєте і почуєте ще откровень. кровень. Я вірю в це. Я повинен розповідати. Про що розповідати? Про віру. Я вертаюся у віру, щоб знаєте, що було? Щоб по вірі вашій було. Щоб знаєте, що було. Отак, От як сказав Ісус Христос. Віра зцілила тебе. Він сказав цьому 10-му прокаженому, який один повернувся. Він сказав батькові, який йшов і казав, моя донька вмирає, вона вже вмерла, сказали навіть. Він каже: не бійся, тільки віруй. Ви подивіться, Ісус Христос весь час що? На віру націлює. В Що вірити в Ісуса в звершене Його діло? Тобто Він звершив діло і завершив Його повністю. Воно звершене повністю. Якщо ти будеш знати, яке діло звершив Ісус Христос, і віритимеш в то, отримаєш. Ось в чому наша суть віри. Це віра, яка звершена ким? Ісусом Христом. Ким дарована? Ісусом Христом. Господи, все на Ісуса Христа, все на Господа. Я повинен розказати, Ти повинен розказати ось наше діло. Розповісти, і коли ми будемо проповідувати, що Бог буде діяти. Справді так. Не бійся, тільки віруй. Я повинен розповідати про жертву Ісуса Христа, про Його рани. Я повинен розповідати про те, що він взяв наші немочі і хвороби і поніс. Алілує, все це звершене діло. Я повинен розповідати і про силу крові, щоб людина, яка покається, щоб навіть якщо згрішила, то бігла до батька, до Отця Небесного і казала: Боже, я тут неправильно поступив. Звідки ти будеш знати, що ти згрішив? Знаєш, звідки? Дух Святий буде тобі говорити про це, бо так написано. Я говорю тільки то, що написано. Я нічого не видумую, але ж це правда, так діє Бог. Він посилає Духа Святого для чого? Щоб ми не були сиротами. О, Господь, я вірю в це. Чому? Тому що Дух Святий, якщо я зроблю неправильно, Він приходить. Чуєте з чим? З словом, яке розкриває мені гріх, який я звершив. І це відбувається зразу. Цього тижня я декілька разів був обрізаний Духом Святим, декілька разів. Тому що я не дослухав Бога, коли Бог мені сказав. І я почув частину, коли пішов один хлопець на рибалку 24 роки. І мені подзвонили, щоб помолитися, щоб знати, що з ним, де він є. Я не хотів молитись, кажу, що ви люди не віруючи, я не знаю їх. Говорю, я не знаю, що вони там думають. Ви знаєте, ви не посилайте так весь час до мене, як до екстрасенса якогось. Кажу, я не хочу. І знаєте, що відбулося? Я поклав трубку, і Дух Святий каже, це як? І я зразу подзвонив, кажу, добре, дайте телефон людям, нехай мені подзвонять. І я спитався у Духа Святого, але я ж був вже розхитаний, розумієте? Я вам говорю свідоцтво. І мені Бог кладає серце, щоб сказати їм, знаєте що, завтра ви побачите свого сина. А потім я додаю своє. Ви побачите його живим. Але вони не побачили його живим. Ще Господь поклав серце сказати, що Він сердечник у вас, в нього з серцем погано. Тобто, взагалі, Бог, я просто не дослухав. Чуєте? Просто недослухав. Я не знаю, чи я зміг би сказати, але я вам признаюся, так, як є. На другий день вони знайшли його, він сплив. 24 роки, учасника ТО. І коли я говорив з батьком, він сказав, що да, в нього серцем було погано. Не часто, но було. Я розумію, хтось каже, а що б це дало, якби ти знав вже точно. Тому що в серці в мене було, я вже дослухав, здавалося, ну я зупинився. Чому? А тому, що інколи нам здається, що ми краще, ніж Бог. Я говорю про себе. Я не думаю так, але ж вийшло так, саме так. Що я повинен далі робити? Я повинен говорити про жертву, явлену благодаті. Про звершене діло Боже. Я весь час зараз буду це повторяти для того, щоб воно запало вам в серце, щоб Бог звершив. Бог вже дарував. Було в мене ще декілька молитв. Я повинен це теж сказати. Я говорив людям про Христа розп'ятого, я говорив їм про звершену дію Господа. А вони мені доказували, що Бог дає хворобу. Вони мені доказували, чуєте, одна сестра, яка живе тут, на Україні, потім друга сестра, яка живе в Москві, каже, Бог дав мені випробування. Я кажу: так несіть це випробування, якщо Бог дав. І тут відповідь, яку я взагалі не чекав. Вона каже: ну Бог дав же ще лікарів. То що, лікарі сильніші, ніж Бог? Невже лікарі можуть перемогти, перемогти те, що дав Бог? Покажіть мені таку людину. Немає такої бо Якщо одна прийняла, я їй кажу сьогоднішнього дня, якщо ви хочете оздоровитися, а в неї з легенями вона ледве говорила, ледве, я вам кажу так, як є. Я не знаю що, Я, я ледве дихаю. Отака приблизна розмова. Я їй вияснював Слово. Я їй говорив про рани Христа. Я їй говорив про те, що Господь взяв наші немочі й поніс. І якщо ви вірите в ці обітниці, ви отримуєте зараз. В ім'я Ісуса Христа. Ну якщо ви далі будете просити, щоб за вас молилися, якщо ви далі будете просити в Бога, Боже, зціли мене, нічого не вийде. Ви загубите то, що ви зараз отримаєте. І на третій день вона вже говорила майже отак, як я. Да, вона закашлялася, вона каже: Ну мені так добре. Мені легше стає легше. І от вона каже: позвоніть сестрі. І оця сестра чуєте, ревматоїдний артрит, 12 мікроінсультів, пухлина в головному мозку, видавлює око. От мається на увазі неповний спектр. Вона каже, в мене ще багато більше болячок. Ну мені хоч би одну. Я старався перем... переконати її, що для Бога немає одної. Для Бога є все. І чому ми не будемо. За це молитися, але кажу, поки ви не приймете істину, те, що є в обітниці Божій, я молитись за вас не буду. І потім борюся сам з собою. Але я знаю, що Дух Святий в цьому участі не приймав. Це я боровся сам з собою, щоб хоч якось та й помолитися за нею. Тому що я знову ж, що, хочеш бути кращим від Бога, І я сам себе питаю вже. І я дякую Богові, що Він зрощує це. Тому що він ніколи не запізнюється. Але якщо людина не прийме благодать, якщо не увірує в благодать, а буде думати, що Бог це дає, що Бог їх випробовує, що Бог оце все витворяє, їхні хвороби, ваші розлучення в сім'ї, драки. Я не знаю, що там у вас відбувається в вашому світі. Чи на роботі, чи де б то не було. Бог дає благословіння в повноті, в звершеному ділі Божому, в Ісусі Христі ми отримуємо все благословіння. Алілуя. То чому ви, священнослужителі, це не проповідуєте людям? Вам прийдеться це говорити, тому що люди починають чути. Вони не тільки слухають, вони починають чути, що звершив Христос, яким чином Він пішов на хрест, і для чого Він пішов на хрест, і що Він дарує. Це є моє свідоцтво сьогодні. А яке ще свідоцтво в мене? Бо кладіть руки на хворих. Я пробував, навіть не говорю нічого, просто поклав руки на хворих. Я кажу: я тоді мало проповідував про це. Я більше являв. Та не то, що більше, я зараз так само являю, як і колись. Але говориться, що я не проповідував. Тепер я проповідую більше, і Бог являє більше взагалі-то. Тому що люди вже знають, що чекати, що вони отримують, коли покладеш руки на них. А тоді вони не знали. А від незнання що губили це все. Тепер я говорю і пояснюю людям, я вам хочу сказати, і маса людей, що відходить в сторону. Отут є велика біда християнства. Велика біда, яка зараз сидить в деномінаціях. Вони не вірять, вони не чують і не приймають того, що зробив Христос, явив Христос і дарував нам Бог через Ісуса Христа. Що я ще роблю? Що нам треба робити? Проповідувати істину. О, слава тобі Господь! Якщо ми проповідуємо істину, що відбувається? Цей прекрасний вірш Марка 16,20. Відбувається, вони пішли і проповідували, а Ісус Христос що йшов і, і робив чудеса. Такі ж, які супроводжували Його. Що там ще говорить Ісус, про що я маю ще проповідувати? Я проповідую про те, що, щоб ядовити не випили, не зашкодить вам. Тобто, коли ти маєш віру, коли в тобі Христос, коли в тобі Дух Святий, щоб ядовити не вилили, ви сектанти, ви ненормальні, ви гірше клоунів. Так, да, Це пишуть. Пишуть ще багато чого, бруду. Але що я дивити, не випити, воно не розхитує мене, а навпаки, мене укріпляє. Навпаки, я більше ще освячуюся. Навпаки, я ще більше стаю праведним, тому що моя душа зростається з Божим духом, з духом Христа настільки, щоб вони, побачивши, як я живу, що я говорю, не тільки тут, а й коли я заходжу сьогодні в магазин, я стояв до години часу. Продавці навіть не бачили, як до них заходили покупці за одягом. Вони просто слухали про Христа, Христа розп'ятого. Вони слухали моє свідоцтво про мої відношення з Господом. Ось що вони слухали. Їм було цікаво. Вони просто стояли. Один прибіжав всього на декілька хвилин щось там залишити. Це не була його зміна. Ну вони залишилися і стояли всі разом. Їх не було багато. Троє. Галілуя. Де двоє чи троє? А нас було четверо. Христос був посеред нас. І я їм це проповідував. І говорю: Бог вас торкається, ваших сердець, ви ж не хочете, правда, фанатизму. І багато мені молоді каже, в мене дуже багато питань до сьогоднішньої церкви. Я вам хочу сказати і в мене теж. І оці питання ви сьогодні чуєте. Що я ще проповідую, як бісів виганяти? Як ми маємо владу в імені Ісуса Христа? Як ми іменем Ісуса Христа можемо наказати, чуєте, всякій горі кинутися в море. Як ми можемо наказати всякому гріху відійти від нас? Як ми можемо зв'язати всяку темряву, всякий гріх, всяку нечість і сказати, відійди від мене, я сказав іменем Ісуса Христа. І якщо людина прагне і спрагла по тому, щоб позбутися чи хвороби, чи якоїсь демонічної влади, чи залежності від алкоголю чи наркотиків, приходь, якщо ти справді спраглий. Ти отримаєш тут свободу. Чому? Христос так сказав. Я вірю в обітниці Господні. Він сказав, алілуя, що мені залишається лишень воздати йому хвалу. І я вірю, те, що він сказав, це правда, це істина. Я знаю, як проповідувати свідоцтво. Бо свідоцтво має силу. І от коли я проповідую, тоді говорю, а тепер результат. Іменем Ісуса Христа я наказую рак вийде з людини, іменем Ісуса. І рак виходить, і людина каже, Я їсти хочу. Іменем Ісуса Христа я наказую зараз же ж рана зажити. І в людині рана кровоточить всередині, і рана затягується. Коли говорить людині дві години життя, людина зціляється. А скільки ревматоїдних артритів, хребтів і всього решту Бог творить чудеса, це не ми. Ми не беремо на себе, але ми що маємо свідоцтво, що все, що сказав Ісус Христос, це є правда, це є істина. Ось в чому наше свідоцтво. І слово Його що має силу діяти. Чому Дух Святий бере Слово і по слову робить? Я вже не кажу, що проповідь про нову людину, про те, що ти маєш народитися згори, Це завжди звучить в моїх і проповідях і в моєму житті, куди б я не пішов. Але такі, які не приймають чиня Ісуса Христа. А тепер подивіться. Вони не проповідують про народження згори. Вони не оновлюють розум. І людям не кажуть, а як це оновити розум? Вони не говорять людям, що ми маємо розум Христа. Ті, хто увірували, ті, хто прийняли Дух Христа. Вони не говорять, що Отець Небесний посилає Дух Христа. І дух Христа що? Поселяється в них, бо ми складаємося з дух душі і тіла. Вони не розказують їм нічого. І оці люди, вони починають в благодать підміняти, благодать починають підміняти чим? Законом. Тими десятьма заповідями, заставляючи людей, виконуйте заповіді мені. Будьте чемні. У Нас такий хороший парох. Він вас в могилу веде, в пекельну. Він вас не витягує з-під пекла, а навпаки, присаджує там, щоб ви сиділи і коли ворота відкриються, щоб ви перші були там. І це правда. Це правда, люди. Якщо ви зануритесь слово, якщо ви спрагліб слову, то це є для вас істинно жива вода, істинно хліб насущний, яким є Христос. Вони не укорінилися в слові, ці люди. Не укорінилися. Чому? Вони не укорінились тій істині, що ми є Христос в цьому світі. Вони навіть коли так говориш, вони дивляться на тебе як на полорозумного, на полуумного. Коли ти говориш, я є Христос в цьому світі, я спраглий по цьому, я хочу цим жити, я хочу це виконати. Вони не знають, в що вірити, які обітниці. Вони не знають, як використати ту ж силу Духа Святого, про яку я говорив. А що Дух Святий хоче? А Дух Святий хоче вчити, навчати, являючи тобі по слову великі Божі діла. А Дух Святий хоче, щоб ти мав спілкування з самим Богом, щоб ти мав молитву духом, коли не знаєш, що вирішити, коли вже слів не вистачає тобі, щоб говорити, ти переходиш на молитву в дусі, на мовах. І Дух Святий стає твоїм заступником. І Дух Святий говорить з Богом, як тобі відкрити це, чуєте? Як щоб відкрився твій розум і ти пізнав цю мудрість, мудрість Божу, як вирішити те чи інше питання? І як це буде через тебе? Дух Святий хоче, щоб виправити всяку твою помилку, щоб ти справді очищався. Дух Святий хоче діяти в чудесах і знаменах. І як він буде діяти? І отут є зовсім просто. Я вам зараз спробую це пояснити. Дух Святий буде діяти таким чином. Він бере від отця і сина слово, так? Ти береш вірою Слово. І це коли з'єднується, тоді виходить Боже діло. Все, що не попросите, дам вам. Ну, якщо ти не береш слово. Якщо ти не маєш в собі слова, то ти не можеш бути і учнем Ісуса Христа. Якщо ти не маєш в собі слова, то Господь каже, в кому є моє слово, то діла, які я робив, буде і Він робити, і ще більше зробити. Тобто, якщо в тобі нема слова, то ти пустий. Я взяв. Хто візьми? Давай святоти, так. Тепер попийте, візьміть. Як порожнє? Пусте? І що? Ну попийте, відкрийте, може, там щось є. А ви можете щось зробити, щоб там було повне? Наповнити. Ні, ну наповнити. Я зараз говорю: от ви сидите тут, дайте мені щось попити. Якщо в тебе немає нічого від отця і від сина і від Духа Святого, то ти пустий, як оцей стакан. Ти, ти нічого не можеш. І ви один в одного входите просто-напросто і отак живете всі разом, пустим, пустими. І, ніхто, і ви всі толпою ходите. Таким чином, пуст, пусті. Нема у вас слова ні від сина, ні від Отця Небесного. Не виконуйте ви волі. Ви не п'єте джерельну воду, у вас нема хліба. Ви просто, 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 просто пусті. Що Дух Святий може зробити з пустотою? Якщо слова нема, якщо звідси слово не виходить, нічого не можу зробити. Ви розумієте, ви можете просити стояти на колінах, молитися, боженьку, дай та подивись, який я вже добрий, я вже не грішу, я тільки плачу. Подивись на мою дитину, чи подивись на моє рідного. Я не знаю, що ви ще можете сказати, що ви ще просите. Можливо, у вас щось в іншому плані не виходить. Можливо, все, ви загрузли так, що краще вмерти. Ну, випусті. Є багато що знають слово, але слово не має всередині в них. Вони пусті. Вони говорять, коли викрикують з місця, але вони пусті. Це не до вас. Я взагалі сказав. Аллилуйя. Якщо людина пуста, Дух Святий не може нічого робити. Це пустишка. Отак воно і валяється. Але якщо його наповнити водою, коли ти. Береш слово і читаєш, хто увірує і охреститься, той буде спасений. Господи, я можу проповідувати про віру. Да, ти народжений згори, хто прикличе моє ім'я. Алілуя. І ти так наповнюєшся. А що ще? Ти, ти хрестишся Духом Святим, о, ріки живої води в мені. Господи, а що ще руки покладете на хворих? А що ще по вірі твоїй буде? А що ще, Господи? Я люблю ворогів своїх. Справді? Та я понесу їм Слово. Господи, Галілуя, Христос в мені, Слово Його в мені. Галілуя. І що? Нема перебора. Це ріки живої води. І приходить такий чоловік простий. І, бачачи в тобі ці джерела, ти кажеш пий. І спрага цього чоловіка теж йде. І знаходиться він якому ти кажеш, ти знаєш, а все дуже просто. Ти сьогодні був пустий, ну тільки що ти прикликав ім'я Господнє. Господи. Тільки що ти став спасеним. Господи. Тільки що, ріки живої води, Ти хрещений Духом Святим, ти молишся на мовах. Господи, Господи, Господи. І що? Ти знов наповняєшся? І так зараз за разом. Іде навчання, йде проповідь. Проповідь. Щоб ми явили Бога людям тут, на землі, Христа явили. А яким чином іншим ми можемо явити? Якщо ми не будемо проповідувати, якщо ми не будемо, що ріками у тими ріками текти просто в інших людей? щоб вони, вони ж спраглі? Вони ж ходять в церкву? Вони ж моляться, вони стоять на колінах, вони проповідують, вони їздять на всякі крусейди. Хто зна чого придумують їм? І нічого. Самі ні з чим не справляється. В кращому випадку біжать до пастирі і кажуть, пастор, зроби! А мені цікаво те, що цікаво Богові. Всі члени, всі хрещені Духом Святим. У всіх дари. Церква наповнена дарами. Ми служимо один одному. Ця рука служить цій, а ця служить цій, а ноги служать рукам. І, Господи, отаким от чином ми живемо всі в любові, і ми любимо один одного. А тепер, якщо не знаєш, що вірити. Ти пустий. Люди, навіть народжені з гори, бувають пусті. Пустишка. Пустий повністю. Щось хоче доказувати. Щось він чув, що там з кафедри говорили. А в нас так, а в нас так, а от ми, а от ми найкраще знаємо Слово, а ми знаємо то, а ми. А я вам хочу сказати: а ми знаємо Ісуса Христа. Ми знаємо і чуємо Його голос. Ми живемо в Ісусі Христі. Я живу. Я можу за себе говорити, звичайно. Але мені хочеться, бо я бачив багатьох з вас, як зростаєте ви у вірі і в пізнанні Христа. Але як дехто приходить і весь час єрихониться тут, пустишка. Ні молитись не знає як, ніщо робити не знає як, ніяк використати силу Духа Святого, ніяк використати Слово єдине єрихониться. Просто-напросто і рихониця. Що може це пусто, яке говорить, Я вірю в Ісуса Христа? Нічого. Що можуть ці пустишки в одязі чи з великими бібліями? Нічого не може. Нічого. Коли в тобі немає слова, і ти не живеш словом, ти пустишка? Не тільки знання слова. А треба жити словом. Слово має поселитись в тебе і настільки наповнити тебе, щоб все інше що відпало. Щоб твоє я просто-напросто його не стало. Як вмерти для себе? Ну, це складно. Я знаю, що складно. Це практично неможливо. Якщо слова в тобі нема, це неможливо, люди добрі. Ви не можете вмерти для себе. Ви не можете любити. Я вам хочу сказати, як часто говорять про любов. Як Бог говорить часто про любов, Бог є любов. Як часто священнослужителі виглядають своїм оцим трясущимся голоском, ми любимо Бога. Вони так вибирають такий тон, чуєте, меланхольний часто. Так, да, є такі, що, можливо, по-іншому говорить, але я дуже багато цього голосу чую. Я чую, як міняють в проповідь голос. А я хочу вас спитати, любов, ви мої, коли у вас останній раз? Проповідував в вашій церкві чоловік з іншої деномінації? Коли православний проповідував в Баптистів? Коли ви кликали православних, щоб проповідували в Баптистів? Чи мається на увазі п'ятидесятники, коли ви проповідували в православній церкві? То не говоріть про любов. Не обманюйте мене. А тим більше Бога. Це неможливо. Може, мене давайте запросіть, я прийду. Аллилуйя! І ви будете раді, що я прийшов, бо ми будемо вияснювати слово. Ми будемо прикликати людей, щоб вони що Народжувались з гори. Ми будемо говорити про Христа розп'ятого. ми будемо говорити істину на основі Слова Божого. Я вірю, що Бог, Аллилує, бачачи таке, зробить великі чудеса і знамена в ваших храмах, в ваших церквах. В храмах, куди приходять люди. Коли в тобі немає слова, і ти не живеш ним, ти пустка. Якщо Слово Моє у вас буде, Ісус Христос, чуєте, що говорить? Якщо Слово моє в вас буде, учнями будете. Якщо Слово Моє в вас буде, діла, які я робив і ви будете робити, і каже, ще більше зробите, якщо Слово Моє буде, укорініться в Слові. Уповайтеся словом, їжте Слово, роздумуйте над словом і являйте словом. Я вам хочу сказати слово, знаєте, що це є? Це зустріч з Богом. Коли я зустрівся з Словом, тільки тоді я зустрівся з Господом моїм Ісусом Христом. Я благословляю кожного з вас, щоби. Христос, який є Слово, щоб ця зустріч у вас відбулася якнайшвидше. Бо тут, хто присутній, це люди, які зустрілися з Христом і вчаться відношень з Христом, а Він через Духа Святого вчить нас. І тому воздаємо хвалу Тобі, Всемогутній наш, Отець Син і Дух Святий. Во віки вічні. Амінь і слава Господу нашому. О ще людей. Алілуя. Я хочу, щоб ми зараз ще в мене так було на серці, щоб ми ще помолилися, тому що є багато, є багато справді духів нечистих, начальств і властей, які все-таки ще є тут, на землі, які не дають звершенню. Того чи іншого у вашому житті по благодаті, звичайно, згідно слова Божого. Я так. хочу, щоб ми сьогодні помолилися і навчилися. Чуєте, мене більше навіть в нас немає, знаєте, ми нічого не скриваємо. Знімайте все до кінця. може, а що ми скажемо такого, щоб того, чого ми скриваємо від людей? У нас нема цього. Да, Ми вчимось слово, ми пізнаємо Христа. Слово поселяється в нас. Дія Божа є. Алілуя. І я знаю, що в цьому, тільки на цьому тижні від вас прийшли повідомлення, що то там, то там хтось покаявся і прийняв Ісуса Христа. І я дякую Богові за це, за вашу працю. Справді, цю працю на неві Божій. І ми молимося далі за працівників, молимося далі за працівників, щоб тих працівників стало більше. Тому що дуже багато розвелося тих, які називають себе працівниками, а лише в храмі вони працівники. А як вийдуть за храм, то не видно там ні святості, ні праведності. Взагалі не видно Христа. І вже по 20-30 років, а хто й 50 служить. І вони це виставляють в своїх фейсбуках, свої фотки і гордяться тим, що вони служать Богу. Я вам хочу сказати, я маю сумнів. У вас нема сумніву, що ви служите Богу? То подумайте. Але я сьогодні хочу, щоб ми не тільки молилися зараз за те, щоб люба проблема, люба темрява, чуєте, яка б стала на вашій дорозі, люба хвороба, яка сьогодні не дає вам в Ісусі Христі перебувати в свободі, чуєте, в істині. Я хочу, щоб ви вчилися молитви цієї. Я хочу, щоб вона була на слуху в кожного з вас. Це не просто слова, це слова, які ти маєш пережити в собі, слова тієї влади, яка дарована нам в Ісусі Христі, Господом нашим Ісусом Христом, це Він дарує нам владу, щоб ця сила, яка є в нас, яка закладена Духом Святим, щоб вона діяла, чуєте, не тільки зараз, а коли ви підете по домам, щоб ви прийшли і ви знали, я сьогодні проповідую Слово, Аллилуйя, в любові! І це не буде, що я відкрию Біблію, во, подивися, тут во почитай, і будемо носом тикати кось. Ми не будемо заставляти своїх знайомих чи дітей. Давайте станемо будемо молитись годину чи дві. Та не треба нікого заставляти, заставляти вірити. І ми будемо про це говорити наступного разу. Це фіаско, це фанатизм. Заставляти вірити, це краще взагалі про Христа не говорити. І мені хочеться, щоб дух, який сьогодні вас зв'язує, Дух, який не дає вам в свободі рухатися. А я знаю, що тут є такі люди, і є там, хто слухає нас. Я хочу, щоб ви навчилися, як протистояти, як підняти знову ж цей меч, як користуватися щитом віри, щоб відбити стріли лукавого, але відбивши що мечом, прорубати собі дорогу, щоб іти далі. Ми повинні це навчитися. Робити, тому що Господь каже, ідіть і навчіть. Тому чим ми будемо? Словом. Якщо ти встидаєшся сказати слово, а десь всередині борешся і кажеш, відійди від мене, але це знаєте отак, в собі. Ти не говориш, ти не націлений бути в вірі. Якщо ти не в вірі, ти не можеш перемогти. Якщо ти розхлябаний, а просто тобі щось заважає. Ой, відійди від мене, не заважай іменем Ісуса Христа. Я вам хочу сказати, куди відійди. Він ще більше прилізе. Якщо ви неправильно вірою використовуєте ім'я Ісуса Христа, він же ж бачить, сатана, то відчуває. І він бачить, що? що сила тоді не діє. Чому? І отут задумайтеся, бо ви не проросли в цьому. Бо ви не живете цим. А цим треба жити. І якщо ти живеш цим, то ти позбавишся чого? Своєї залежності. А по-іншому ти будеш тут переді мною фігури на коньках, знаєте, викатувати. Якщо мається на увазі, хтось не знає, як молитися, то я після декілька хвилин з вами розмови буду це знати. Чому? Господь сказав, що відкриється. Я вірю в цьому. І Бог відкриває. Я не хочу ні в якому разі нікого принизити. Ні в якому. Я хочу, щоб ви навчилися правильно. Щоб ви в істині стали і правильно використовували те, що Бог нам дарував. Цю зброю, яка нам дарована по-іншому. Оце все, що сьогодні я говорив, то все, воно тоді не потрібне. Якщо ви не чуєте, що говориться, якщо ви не слухаєте, а можливо, інколи приходиш і думаєш, спати хочеться, аж не можу. І я знаю, ну, благословений сон праведника, поспіть, але прийдете додому, послухайте. Тому. Ми не боремося проти людей, ми боремося проти духів, духів зла, які заважають нам жити в Ісусі Христі, які заважають нам бути праведними, які підсовують нам постійно що? якийсь гріх, якусь проблему, які хочуть добитися свого, не дивлячись на то, а що інші хочуть. Я думаю, що це стає що? основою Бог мені треба. Я вірний, я праведний, я да, я сповідаю це, я вірую в обітниці. Я, Господи, ну мені ж треба. А можливо, той, хто поруч з тобою, він потребує. І, можливо, ти, даючи йому, виконаєш слово Боже і отримаєш ти. Тому давайте ми встанемо і помолимося. Тільки добре слухайте. Тому що це не буде тільки моя молитва, це буде наша спільна молитва. Чуєте? Всякий дух, що не від Бога, дух нечистий, я знаю, що ти чуєш мене. То слухай мене. Якщо я живу, не я живу, а Христос живе в мені. А я живу лише не вірую в Господа мого Ісуса Христа. Сам Господь, ми входимо в що? В владу. Вам потрібно це, щоб ви інколи це повторювали для себе, щоб прорости в тому. Я, Господи, алілуя, я в тобі, ти в мені. Я, Господи, знаю ту силу і владу, яка дарована мені тобою, Господом моїм Ісусом Христом, який переміг дьявола, який переміг всякий гріх, який переміг всяку хворобу, всяку неміч, всяку нечистоту, яка сьогодні торкається цей народ, який слухає. Я забороняю тобі дьявол і твоїм бісам і демонам діяти в цьому народі іменем Ісуса Христа. Я розрушаю твої плани і ці довгострокові плани, які ще не завершені, я їх розрушаю іменем Ісуса. Я проголошую повну свободу. Бо Господь помазав кожного з нас на те, щоб ми дарували свободу. І в першу чергу, Алілуя, ми мали свободу церкви, Христової церкви, де голова Христос і по-іншому не буде ніколи. Ісус, Господь, і Він царює посеред нас, Він царює в нас, Алілуя. Всякий дух нечистий, іменем Ісуса Христа, я наказую вийде з поміж нас. Вийди з нашої церкви зараз же ж, іменем Ісуса Христа. Вийди звідти з того дому, де нас сьогодні слухають, іменем Ісуса Христа. Я розрушаю твою дію там, в тому домі. Ісус Господь! А тепер ти протистань своїй проблемі, накажи дьяволу, накажи іменем Ісуса Христа. Хай не кричи, але спокійно скажи іменем Ісуса. Знаєте, зараз біси чують. Якщо тебе... Щось не виходить. Якщо ти не можеш отримати те, що Бог сказав, що ти маєш це отримати, то отримай сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Накажи йому, скажи йому, залиш мене, я сказала, іменем Ісуса Христа. Залиш мене іменем Ісуса, всякий дух нечистий. Я не буду з тобою ділити життя своє, я не буду тобою займатися. Я протестую тобі, тому що мені дав владу Ісус Христос. В мені влада, Ісус в мені, Господь в мені. Відганяй від себе іменем Ісуса Христа. Я думаю, що в тебе не одна проблема в житті. Відганяй, я відганяю, я в мене боротьба кожен раз іде. Я в день інколи по декілька раз борюся, відганяючи, що думки нечисті, очищаючись словом, я відганяю, що не вийде в мене те чи інше діло. Я відганяю і це іменем Ісуса Христа. І я кажу, куди я прийду, там буде Господь, тому що я йду в руці Божій, я йду в мирі і в перемозі. Алілуя. Влада в імені Ісуса Христа, влада в імені Ісуса. Відкривайте свої уста і починайте являти владу. В імені Ісуса Христа по іншому не буде. Можливо, ти слухаєш зараз нас. Вставай, являй владу в імені Ісуса Христа. Якщо ти увірував, якщо ні, призови ім'я Господнє. Покайся зараз, ж що цю хвилину скажи, Боже, прости мене, я грішний. Я призиваю ім'я Твоє. Ісус Христос, ти мій Господь, і зразу починай що? Протистань дьяволу! Протистань дьяволу! Ти зразу маєш, тому що тобі зразу дана віра, тобі дано спасіння, тобі дана віра, тобі дана благодать. Ти маєш право що? Робити те, що Господь сказав. І це сказано в Марка, 16 розділі, шістнадцятого вірша. Хто увірує, робиться в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз не мучся, не відкладай на завтра. Сьогодні народ мій має бути вільний. Це говорить Слово Боже. Народ це Слово Боже. Народ це ми. Господь говорить про свій народ, відкривай уста і владою бери. Нас налаштуйся, щоб в тобі я побачив, сатана, щоб побачив в твоєму лиці переможця. Ти повинен навіть в тілі бути переможцем. Ти повинен в очах бути переможцем, ти повинен в слові бути переможцем. Я розумію, хтось скаже, кричати, не кричати, не кричи, але накажи так, щоб він почув. Раз і назавжди відійди від мене. Відійди від моєї сім'ї. І все, що ти, Сатана, зробив в моїй сім'ї, я розрушаю, і я наказую все повернути мені в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Галілуя. Отак я молюся. Отак я говорю. І Я вірю, тобі є що сказати в силі і владі Господа нашого. Галілуя. Слава тобі Господь! Слава тобі. І якщо ти справді будеш говорити зараз в владі, то ти будеш зцілений, ти будеш звільнений. Ти отримаєш те, що ти стільки просиш в Бога в сльозах, стільки лежиш, стільки молиш, стільки кричиш до нього, Господи. Та я ж твій, я сповна твій. Чому, Господи? Та нічому, а протистань дьяволу. Протистань, бо вже багато з вас так наблизились до Бога, що вже навіть стидно сказати, що ви не можете перемогти. Тому що Бог хоче, щоб твої відношення були разом з Ним. Одне слово, один дух. Алілуйя, одна віра. Все від Бога, все в ньому, хаще ребейто. Ісус Господь. І нехай святиться ім'є. Наказує віруй. Наказую і віруй. В мене ще йде, що хтось ще не зробив цього до кінця. Хтось піде і скаже, що щось в мене не спрацювало. Неправда, і не бреши собі. Ти нічого не можеш. Це Христос дав тобі владу, це Христос дав тобі слово, це Христос дав тобі свободу, це Христос дав тобі волю, це Христос дав тобі. Якщо ти думаєш жартувати з Христом, то перестань. Тут жарти не проходять. Тут війна, справжня війна. Ісус Господь! І вся влада йому належить. Всяка перешкода у вашому житті я наказую іменем Ісуса Христа. Я розвалюю цю гору, я наказую цій горі кинутися в море зараз. же ж. Всяка зараз проблема, яка стоїть перед вами, я розрушаю її іменем Ісуса Христа. Всяка хвороба, щоб тебе не боліло, щоб в тебе було в тілі твоєму недосконале, я проголошую повну досконалість в Твоєму тілі, повне зцілення в Твоє тіло, повне в ім'я Ісуса Христа. І якщо ти повіриш, якщо ти повіриш, ти будеш сьогодні вже зцілений, зцілена, вільний, вільна. Алілуя. І все це буде на славу нашого Бога! В ім'я Ісуса Христа. І немає іншого в нас. Немає іншого в нас. Тільки Він, тільки в ньому, все в ньому. Алілуя, Шеребейто. Алілуя. Слава Господу! Шеребейто, слава Господу! Алілуя. Славте Його, славте в повноті! І нехай святиться ім'я в ваших серцях. Алілуя. Ваше місця він зараз торкається. Ці місця, які не працювали на вас, ці роботи, які не працювали на вас, вони прямо на вас йдуть зараз. Цієї хмарої слави Божої. Алілуя, щоб Він був прославлений. На вас все йде. Чуєте, благодать вона просто тече сьогодні на вас, тому що ви в повноті Божій. Алілуя. Ісус Господь, слава тобі. І нехай вогонь Дух Святий, Твій вогонь випалить зараз всяку нечисть. Хто ще не має цієї сміливості йти на війну, починай. Ти повинен почати, тому що прийшов час, йдуть останні часи. Хто, якщо не ти? Адже ти прикликав ім'я Господнє, адже ж ти народився згори. адже ж ти син Божий, адже ж ти той, хто має слово, Євангеліє, той, хто має благодать, той, хто має істину, той, хто чує істину, той, хто бачить істину і бачить це явлення нашого Господа Бога. Аллилуйя! Ісус Господь! І нехай відкриті будуть твої уста на славу Богу! Нехай будуть твої відкриті уста, щоб протистати дьяволу. Нехай твої будуть відкриті уста, щоб проголошувати повноту звершеного нашим Господом Ісусом Христом і Отцем нашим в Дусі Святому. Амінь. Амінь. ребята. Слава тобі Господь! Прошу сідати. Аллилуйя! Пам'ятайте, що Євангеліє, слово, Слово Боже, це зустріч з Богом. Відкрити Євангеліє і зустріньтеся там з Ісусом Христом. І Він вам розкаже про Отця Небесного. І Він вам скаже, як ви маєте жити, що ви маєте робити, і яка прекрасна ця дарована нам благодать. Амінь. Слава Господу! Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами. Хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в Дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі. І все це ми хочемо донести до людей, які шукають справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. І якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами, ми кличемо вас і будемо раді чуєте, працювати разом. Заходьте на наші канали.